цьому навчальному році на відділенні «Початкова освіта» започаткували музичну спеціалізацію «Вчитель інтегрованого курсу мистецтво» в закладі загальної середньої освіти, де здобувачі освіти мають пройти курс таких предметів, як постановка голосу та диригування, музичний інструмент, практичний курс мистецьких технік та методика навчання інтегрованого курсу мистецтва в закладі загальної середньої освіти. Ця спеціалізація пропонує унікальні методики і практичні інструменти, які зроблять вас цінним та універсальним фахівцем не лише в початковій школі, а й відкриють шлях до викладання в середній ланці. Ми покажемо, як мистецтво стає інструментом для розвитку критичного мислення, командної роботи та самовираження ваших майбутніх учнів. Сонячний зайчик Волков. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечком. Гей, там на горі січине, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. То